ризики, які несуть обстріли АЕС, поговоримо далі із Григорієм Плачковим. Він очолював Державну інспекцію ядерного регулювання у 2017-2021 роках. Доброго ранку, пане Григорію. Доброго ранку, вітаю вас. Отже, напередодні зафіксували більше десятка прильотів на майданчик Запорізької АЕС. Про це йшлося і в наших новинах. Окупанти пошкодили інфраструктуру станції. Розкажіть, будь ласка, наскільки серйозними є ці потрапляння, якими можуть бути наслідки від них? Ну, за останньою інформацією, поки що атомні енергоблоки залишаються цілісними, то немає пошкоджень активних зон реактору, але ці обстріли, вони несуть достатньо великі ризики, тому що, ну, це складний інфраструктурний небезпечний об'єкт, і тому і знаходження військових, і незрозумілого персоналу Російської Федерації на території Запорізької атомної електростанції, вони несуть ризики спочатку, як вони тут зайшли на Запорізьку атомну електростанцію, і розвиток сценарії можуть бути різні на Запорізькій атомній електростанції, тому що і персонал залишається в такому стані заручників на Запорізькій АЕС. Ну, от зараз експерти МАГАТЕ перебувають на ЗАЕС. Чи впливає це реально на окупантів? Чи є взагалі якісь методи тиску на росіян? Ну, на мій погляд, вони все ж таки є таким стримуючим фактором на Запорізькій атомній електростанції, щоб росіяни не зробили якогось там непроектної або запроектної події на самій атомній електростанції. А на мій погляд, єдиним тиском на Російську Федерацію є введення санкцій на фізичних і юридичних осіб, які пов'язані з атомною інфраструктурою або з атомною індустрією Російської Федерації. На мій погляд, це такий єдиний можливий такий вплив на такого флагмана Російської Федерації, як Росатом, і на саму державу-агресор. Тобто, я правильно розумію, що досі таких санкцій не було запроваджено? Були запроваджені санкції, але тільки з боку нашої держави були накладені санкції на неповажного генерального директора Росатома пана Ліхачова. Але все ж таки накладання санкцій – це є суверенним правом кожної країни. І, на жаль, поки що на Росатом таких вагомих санкцій не в світі не накладено. На жаль. А ми можемо щось зробити, щоб підштовхнути інші країни до цього, щоб якось спонукати їх до запровадження цих санкцій? Ну, ми це робимо. Працює ж така узгоджувальна група в Офісі Президента, де вони напрацьовують питання санкцій, які могли б ввести інші там цивілізовані країни. І я думаю, що ми в цьому, за моєю інформацією, ми в цьому питанні так дуже потужно працюємо. Ну, от ви згадували, що робітників атомної станції Запорізької тримають фактично в полоні. Раніше ви заявляли, що вони потрібні окупантам, адже без їх знань рашисти не впораються. А однак, що буде з нашими людьми, коли окупанти зможуть, наприклад, перейняти їхній досвід? Чи можливий такий розвиток подій? Ну, це дуже складно перейняти досвід. Все ж таки люди готуються, окрім знань, треба ще мати і експлуатаційну таку практику. Да? Люди готуються, ліцензований персонал готується від 8 до 10 років, щоб керувати і робити переключення на блочних щитах керування атомної електростанції. На мій погляд, не все так швидко вийде в росіян, навіть якщо вони і знайдуть можливість розібратись з технічної точки зору з Запорізькою атомною електростанцією. Так, треба ще мати і досвід самої експлуатації атомних енергоблоків, а в росіян її немає. Тому це не так швидко. І я і в вашому ефірі казав, що взяти і перевести з інших російських атомних електростанцій, з подібних енергоблоків, і все буде працювати, так воно працювати не буде. Пане Григорію, я дуже дякую, що ви знайшли час поговорити з нами. Нагадую, це був Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання у 2017-2021 роках.